Чи можна вкрасти честь? Не ту честь у широкому сенсі, а бойову честь воїна. В англійській мові є навіть вираз для цього – stolen valor, буквально вкрадена доблесть. Це дуже болюче для багатьох воїнів питання, притому на всіх можливих рівнях – внутрішнього підрозділу, військової частини та армії загалом. Бюрократичної системи, де цивільні можуть керувати тим, хто з військових і які отримує нагороди. Це камінь у город Міністерства оборони. Коли військовий, пройшовши пекло найгарячіших бойових дій, має пару маленьких медалей. А якийсь паркетний офіцер, той, що не нюхав пороху, виглядає наче секретар Компартії СРСР наприкінці свого життя. Так, ці чуваки любили нагороджувати себе орденами і медалями на всі випадки життя і навіть більше. Десь так з'явилися і деякі так звані ветерани Великої Вітчизняної. Так, я знаю, що правильно казати Другої світової, але вони себе так називають. У яких іконостас на грудях, де медаль чи орден через глибокі знання особи, що його чіпляє, може бути медаллю матері героїні чи передовика стахановця. Особливо, коли це чоловік, а шахти бачив лише по телевізору. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Водночас зазначу, я не спеціаліст і навіть не ентузіаст військової геральдики. Тож будемо говорити про більш приземлені деталі життя, а не про те, який завиток на ордені що означає. Просто чого не знаю, того не знаю. Залишу це справжнім спеціалістам цієї галузі. Ще одне. Дякую одному з коментаторів, що якраз наштовхнув на цю тему. Так, будь-який ваш коментар може стати темою для відео на цьому каналі, тому дуже на них чекаю. Що таке честь мундира? Військова честь. Одразу треба зазначити, що через спадок Радянщини і Російської імперії поняття військова честь, доблесть у нас інтерпретують дуже неправильно. Як може бути дуже, якщо саме слово неправильно вже передає суть? Є декілька рівнів нерозуміння людьми і, зокрема, військовими, здебільшого нещодавно мобілізованими, цього поняття. Перший і найпростіший. Усі ми знаємо, що слова «віддати честь» означають військове вітання солдатів та офіцерів поміж собою. А саме ось таке. Найрозповсюдженіша помилка. Існує тільки військове вітання, і цей жест є частиною військового вітання. Віддати честь – це застаріла мілітарна форма спілкування поміж офіцерами російської імперської армії, а внаслідок цього успадкована радянськими офіцерами та НКВД. Пішло це від ввічливої форми «честь маю», що буквально означало, що офіцер, звертаючись до іншого, розуміє неформальні правила спілкування, традиції і звички підрозділу чи роду військ. Така собі давня форма системи розпізнавання свій-чужий. Тобто і тут прошу мене вибачити за порівняння українців і росіян. Коли ви заходите в львівську Криївку, ви повинні знати пароль «Слава Україні» і випити чарку. Зараз це неформальний ритуал. Колись привітання було частиною формального військового обряду воїнів УПА. І, до речі, солдати та старшини, мічмани та прапорщики, чи їх аналоги і в імперській, і в радянській армії до приблизно 60-х, можу помилятися, неформально не мали права казати «честь маю», бо це тільки для офіцерів. Тобто фраза «честь маю» була статусним висловом через спочатку феодальну і освітню складову, бо частина офіцерів була дітьми еліти, а потім в радянські часи після Другої світової розділення відбувалось просто за освітою, бо солдати переважно не мали ніякої вищої і навіть часто і середньої повної освіти. Водночас, як офіцер, це продукт військових вишів. А пізніше висловом «віддати честь» називали будь-яке вітання в армії радянського зразка аж до 90-х, бо прижилося. Це якщо дуже коротко і спрощено. Один мій знайомий, який розбирається у військовій історії, міг би годинну лекцію прочитати саме про історію цього вислову та неформальні відносини між військовими з 18 до 20 століття. Щодо нашої армії, немає жодного документа, наказу чи розпорядження із словосполученням «віддати честь».
Це архаїзм, притому ворожий нам ментально, росіянський. Запам'ятайте, у нас є лише військове вітання, і його здійснюють незалежно від того, офіцер ти чи солдат, чи сержант або старшина. Два моменти, на які треба звернути увагу. Через ієрархічну структуру, яка є в будь-якій армії, військове вітання першим виконує нижчий за званням, до вищого, а той відповідає. Це прояв формальної безумовної поваги за статутом. І військове вітання не виконується в зоні бойових дій взагалі, бо по ньому снайпери або ворожа розвідка можуть виявити офіцера. Це для ворогів дуже гарна ціль. Тобто ніякої честі у військовому вітанні немає навіть близько. Це просто формалізація звичайного привітання, яке ви робите кожного дня на роботі, кажучи колегам «добрий ранок» чи потискаючи руку. Друга, менш розповсюджена помилка, яку зустрічав навіть у самих військових. Це помилкова думка, що ЗСУ та НГУ – це якийсь таємний орден лицарів. Типу братства сталі у Fallout, що має таємний кодекс честі, який показують тобі тільки після присяги і змушують тебе мовчати про нього навіть після закінчення служби. Що в цьому уявному кодексі є чіткі вимоги і настанови, що, як і коли повинен робити воїн, щоб утримувати цю саму військову честь. А якщо воїн цього не робить, то його розжалують і проведуть через стрій зі шпіцрутинами. Страшно. Ця помилкова думка виходить із досить раціонального джерела, тому багато хто її поділяє. Раціональність полягає в тому, що у військових статутах ЗСУ є правила поведінки окремо для солдатів, сержантів та офіцерів. І що, мовляв, це і є той стос правил, який визначає честь, якщо його дотримуватись. Але все набагато банальніше. Зазвичай це побутові і дисциплінарні правила, або дуже розпливчасті настанови для поведінки. Наприклад, завжди бути бритим і в чистій формі, коли ти в пункті постійної дислокації. Зрозуміло, що це чисто гігієнічне питання. Отож бо. Або заборона носити перстні та інші прикраси, крім обручок для чоловіків і жінок, і дуже малих сережок для жінок. Це для того, щоб зброєю або снарягою не чіплятися за ювелірні вироби і не відірвати собі палець чи вухо. Навіть колись була байка, як військовий загинув, випадково знявши перстнем чеку від гранати на розгрузці. Щодо інших менш конкретних настанов є, наприклад, такі. Для солдат – бути відповідальним і слухати сержантів та офіцерів. Для сержантів – бути прикладом для солдатів. Для офіцерів – пильно стежити за поведінкою перших і других та наставляти їх на воїнське життя. Це дуже спрощено, бо в статутах багато води. Більше, ніж в дипломній роботі і лікиви. Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! Для зальотчиків є навіть спеціальне покарання в ЗСУ, доволі розповсюджене – вчити на пам'ять частини статутів і переказувати їх командиру. Веду до того, що немає ніякого кодексу честі чи таємних правил. Радше зведення побутових і дисциплінарних особливостей, які дуже схожі, наприклад, на шкільні. Просто для структурування життя військових в армії. Ще є багато інших помилкових тверджень про те, що ж таке та сакраментальна військова честь. Але двох цих прикладів, думаю, буде достатньо. А яка ж тоді правильна відповідь? Що ж таке військова честь? Усе дуже просто. У сьогоденні, якщо конкретно говоримо про Сили оборони України, військова честь складається з 3 компонентів – безумовного, формального і неформального. Безумовний компонент. Усі військові мають військову честь і гідність. Вони воїни, які присягнули народу України захищати батьківщину. І тому заслуговують на безумовну повагу інших громадян України. Автоматично. Незалежно від звання, освіти, статі та купи інших особливостей. Те, що вони є воїнами, і є їх військова честь. Неформальний вияв – це визнання іншими військовослужбовцями твоїх виключних дій під час виконання конституційного і службового обов'язку захисту батьківщини. Тобто гордість за воїна, його побратимів і командирів за те, що він під час служби чи бойових дій зробив щось екстраординарне. Наприклад, зайшов у тил під***м і вкрав танк чи беху. Після неформального визнання здебільшого має відбуватися формалізоване визнання, а саме медалі, ордени, інші нагороди
нагороди, назва вулиці на честь військового, переважно посмертно тощо. Більш конкретно це називається надання почесті, тобто визнання його військової честі на вищому рівні. І от якраз між неформальним і формальним, а буває і на безумовному рівнях, у військового можуть вкрасти доблесть. Як? Давайте про це і поговоримо. Звідки взагалі взялося це Stolen Valor? Якщо ви чули знамениту цитату Подерев'янського Стій, я контужен нахуй. Я воював. Поки ти, сука, в тилу баб портив, я в танки орел. Я льотчик. то вже розумієте, про що саме буде цей розділ. Викрадення честі пов'язано з військовими самозванцями, означає дію цивільної особи, що виявляється у присвоєнні собі військового минулого. Така особа одягає форму, медалі, зазвичай куплені на барахолках чи успадковані, вигадує, як він чи вона воював, і за допомогою цього вже відбувається отримання або матеріальних привілейованих благ, які доступні тільки ветеранам, або самоствердження чи приниження інших цивільних. Це і означає Stolen Valor. У мене навіть давно було про це відео, роки 4 тому, я ж ветеран називається. Але в нас через специфіку війни, яка триває вже 10 років, це, певно, найменша проблема, пов'язана з викраденням військової честі. Так, в Україні, як і у будь-якій іншій країні, яка перебувала у стані довгої війни, є два види викраденої честі. Якщо спрощено. Вигадана – викрадення того, чого не було, та реальна – того, що було, але вони мають безліч підвидів. Реальна крадіжка честі – це доволі примітивний спосіб. Чому? Бо розвінчати її досить просто, а деталі перевірити і того легше. Зазвичай усе закінчується або наближається до кінця тоді, коли побратим чи військовослужбовець, який знає, як воно було насправді, дізнався про так звану крадіжку подвигу. Викрадач лише користується тим, що слухачі, зазвичай цивільні, не знають справжню особу героя, виставляючи себе за нього. Часто люди розповідають це цивільним для підвищення власної самооцінки чи отримання привілеїв зі словами я воював», через що ця фраза стала дуже мемною, поряд зі словами «Вибачте, що не воював в АТО, пацани» від 20-річних. Реальна крадіжка честі розповсюджена штука у середовищі аватарів, тобто тих, хто всю мобілізацію ще в АТО пробухав. Це використовують як привід відправити цивільного товариша по чарці за додатковою чекушкою, не в кредит, а за подвиги ветерана. Вигадана викрадена честь, певно, найрозповсюдженіша серед усіх випадків. Звичайно, статистики у мене немає, бо ніхто таку не веде, але є досвід і багато розмов з іншими ветеранами. Так, колись чув історію від одного ветерана, як він витягав з підбитого палаючого БТРа свого командира і ще 2 побратимів. Навіть десь була стаття у локальній газеті. І в нього навіть залишились опіки на спині і руці. Пізніше дізнався від інших, що це була вигадана історія. Опіки були ще до вступу у ЗСУ, де саме він їх отримав, невідомо, а сам оповідач історії був майже весь час своєї мобілізації у штабі діловодом. І правильно зрозумійте, діловоди теж потрібні, як насправді і всі інші спеціальності в армії. Зараз на такі вакансії, наприклад, можуть призначати тих, хто має статус частково придатний у воєнний час. Але вигадувати історії про героїчні подвиги, яких не було, це зашквар. Ще треба згадати мікс, назвемо його напіввигадана крадіжка честі. Це коли беруть реальну ситуацію, але перекручують так, ніби військовий виявив там доблесть. Обставини ситуації змінюються на користь оповідача у цих розповідях справжнього героя. Метод дуже схожий на пропагандистську формулу 60/40. Розвінчати таку вкрадену честь значно складніше, ніж перший і другий тип, тому що наче як ситуація була, і деталі в дечому збігаються, і навіть свідки є. Навіть бувають такі парадоксальні випадки, коли у викраденні честі обвинувачують того, у кого ту честь вкрали напіввигаданою ситуацією. Один з можливих представників цього жанру – Арестович. Була ситуація, де він розповідав, що вижив під час вибуху специфічної міни, який пережили всього декілька людей у всій українській армії. І ніби він тоді проводив розвідку.
При тому є різні заяви, що все було не так, і Арестович своїми непрофесійними діями нібито спричинив смерть інших військовослужбовців, завівши їх на міни. І це завдало фатальних втрат військовому підрозділу. Після скандалу з висвітленням, з його риторики, ця історія якось дивовижним чином зникла. Хоча ми знаємо, що це навіть не половина і навіть не третина його зашкварів перед Україною, народом і військом. Саме через існування феномена вкраденої доблесті і придумали назву «військові туристи». Це дуже зневажливий титул. Такі люди приїжджають на фронт, на другу-третю лінію, на пару тижнів і навіть більше. Збирають історії у воїнів, поговорити всі люблять. Гуляють відносно спокійними ділянками фронту, запам'ятовують це все і потім видають гору так званих true story про те, як вони горіли в танку і були льотчиками. Помню этот эпизод как сейчас. Я вернулся на Краматорский аэродром, где сидели 400 лучших украинских спецназовцев. Я предложил поехать и отбить город. Генералы, естественно, зассали. И тогда я сказал: пустите меня одного и просто наблюдайте из бинокля, как эти тела будут отлетать. Я там всех раскидаю. Но генералы напомнили мне о секретной конвенции ООН, согласно которой нельзя использовать Арестовича в бою. Это негуманно по отношению к противнику. До сих пор жалею, что я их там всех не р***бал. Один із не так розповсюджених способів вкрасти честь або доблесть, як вам зручно, це викрадення її постмортем, тобто посмертна крадіжка військової честі. Так, я вихваляюсь знанням латини, але курсів українського латинського суржику ще немає, зате й англійського. Зазвичай так крадуть честь, думаючи, якщо людина померла, вона не зможе викрити брехню крадія. У мене навіть є недавній приклад. В інших відео ми вже згадували військовослужбовця Сорда, якого підозрюють у крадіжці великої суми з локального збору на міномети та інші скандали з його участю. Але, як виявилось, він також прикривався особою Романа Ратушного. Воїна і громадського активіста, який героїчно загинув на російсько-українській війні. Користуючись нібито дружбою з Романом до його смерті, Сорд намагався відбілити свою репутацію. Мовляв, якщо Роман дружив з ним, то як у ньому можна сумніватися? Але інші побратими Ратушного і його мати чітко повідомили, що Сорда Роман не знав, так як каже сам Сорд, і не спілкувався з ним регулярно. Тут, як ви зрозуміли, крадіжка честі полеглого була з метою захистити себе у короткочасній перспективі. Але у низці інших випадків є військові, які за допомогою присвоєння собі слави своїх полеглих побратимів або навіть незнайомих військових просуваються по службі чи отримують ордени і медалі, розкручують себе медійно тощо. Ну ще Сорд фейково присвоїв собі орден Богдана Хмельницького, про що навіть було судове рішення. Надзвичайно неординарна особистість. Усе раніше розказане – такий собі базис такого явища, як вкрадена доблесть. Водночас є значно складніші способи, але й більш ґрунтовні. Викрити їх складніше, та й загалом вони більш криваві і жахливі. По-перше, це всі випадки, коли військовий, який проявив ганебну поведінку чи зараду, користується тим, що у нього є зброя, і знищує свідків, розповідаючи історію, що це зробили вороги, а він єдиний, хто вижив. Таке буває дуже рідко, але буває. По-друге, це бюрократична крадіжка. Зазвичай бюрократію використовують старші офіцери, бо мають таку владу над іншими. Приклад 1. Ви точно чули або стикалися з історіями про м'ясників-офіцерів, які заганяють на складну ділянку фронту підрозділ без артилерійської чи розмінувальної підготовки. Так підрозділ втрачає велику частину особового складу, але вигризає якийсь населений пункт. Для солдатів і молодших офіцерів на землі це пірова перемога. А для старшого офіцера, що їх направив, відзнака, нагорода чи навіть медаль і просування кар'єрними сходами. Приклад 2. Для штабних старших офіцерів змінити обставини якогось бою на папері, підправити деталі і вписати себе чи інших старших офіцерів паркетного фронту. І от бойовий підрозділ потім дізнається, що їх у бою супроводжував офіцер чи навіть декілька, яких вони останній раз бачили на плацу у ППД ще півроку тому, і які насправді за останні років 5 не дуже часто бували на фронті взагалі. Звичайно, треба зазначити, це все
це не такі часті випадки, як про них люблять розповідати прихильники зрадної зради. Бо якщо б це було настільки масштабно, такі генерали, як Залужний, не ставали б за штурвал ЗСУ. І у нас точно не було б таких успішних операцій, як звільнення більшої частини Харківської області і Херсона, ну і знищення флагмана РФ. Водночас те, що такі прикрі випадки періодично бувають, заперечувати теж не варто. Бо тільки за мою службу, участь у ветеранській спільноті, надивився і наслухався про таке достатньо на все життя вперед. До речі, про ветеранство. Про нагороди і ветеранство. Уже багато розповідав про те, що таке мати статус ветерана і взагалі про цю, так би мовити, тусовку. Але зараз давайте відійдемо від загального і подивимось на це з іншого погляду. Уявіть, що ветеранство – це як фінальна стадія якогось довготривалого, виснажливого комплексу дій. По типу випускного в школі чи вищій, або пенсії після закінчення кар'єри. Це фінал, епілог, де герой оповіді, фільму чи відеогри нарешті кладе меч на полку і може окинути оком ту епічну історію, у якій він брав участь. І, звісно, отримати нагороду за свої старання. І тут дуже важливо. Війна для більшості мобілізованих – це не те, що ти хотів би повторити. Закриваючи цю главу життя, якщо ти вижив, ти вже не хочеш повертатися, якщо ти пропрацював цей досвід сам або із психологом чи психотерапевтом. Тому кожен із нас у душі дуже сподівався, що це не почнеться знову. Навіть якщо об'єктивно ми розуміли, що людожери з боліт так просто не зупиняться у своїй кривавій вакханалії. Тому для багатьох ветеранів демобілізація часів АТО означала той самий епілог із нагородою. Так от, саме такими нагородами є відзнаки, грамоти, медалі, ордени для ветеранів. Це офіційне визнання військової доблесті та гідності, що ти не злякався, не відкусив, не втік, ризикнув життям, пройшов важкий шлях, отримав і втратив побратимів, втратив здоров'я, одержав травматичний досвід. І загалом це було тією чи іншою мірою пекло. З іншого боку, до відзнак кожен окремий ветеран ставиться по-різному. Є такі, як я, що не сприймають їх якось інакше, ніж як кусочок металу, який ти чіпляєш на форму і носиш пару разів на рік, тому що так заведено на визначні дати у суспільстві. Є такі, хто пишається ними, бо для них це символи їх досягнень і здібностей, визнання. Дехто носить або зберігає їх дуже акуратно, здуває пилинки, бо для них вони пам'ятка втрати здоров'я чи друзів, про яких не хочеться забувати. У декого це суміш абсолютно різних контроверсійних емоцій щодо нагород тощо. Тут все залежить від постаті, її шляху і того, що вона з нього винесла. Але все зводиться до дуже важливої особливості військової доблесті, про яку мало говорять. Ти не обираєш бути нагородженим. Завжди вибирають тебе. Або твої побратими, або командування, або суспільство, бо не забуваємо, є багато недержавних відзнак, наприклад, відзнаки громадських організацій. Військова доблесть – це про те, як бачать тебе і твої дії збоку. Тому я дуже злий на деяких своїх колег по цеху, офіцерів-психологів і замів-командирів з МПЗ, які отримують медалі, ордени, інші відзнаки значно раніше, ніж їх підопічні солдати, сержанти та офіцери. Коли я тільки починав служити, мій командир, надзвичайно талановита та адекватна людина, сказав мені таке: «У нас не буде такого гівна, як нагороди офіцерам поперед батька в пекло. Поки якусь конкретну відзнаку не будуть мати хоча б 3-5 солдат чи сержантів, ми з тобою подібні не заслужили. Пойняв?» І я кивнув гривою. Якщо ви не служили і не зрозуміли, до чого це, поясню. Найчастіше в армії списками на нагороди підрозділу традиційно завідують саме офіцери-психологи і зами з МПЗ. Їх ще за радянською звичкою називають замполіти. Взагалі це взаємозамінні посади. І тому такі офіцери мають можливість завжди втиснути себе або когось, хто не заслуговує на нагороду у список, наприклад, за послугу, іноді нехтуючи чи викидаючи зі списків реально достойних військовослужбовців. І, на жаль, цим користуються, у такий спосіб знищуючи репутацію інших. Тих, хто отримав більшість своїх медалей і відзнак часів АТО постфактум, у цивільному житті від військкоматів чи тепер ТЦК. Так, у мене через це дуже палає. Хотілося, щоб такого не було. Бо прикро слухати, що ти якийсь не такий військовий через репутацію людей, із якими ти ділиш військово-облікову спеціальність. То й таке.
Звісно, ще б міг розказати багато іншого, наприклад, про те, як взагалі з'явилися традиції нагородження, чим відрізняються ордени від медалей, чим відрізняються державні, військові, цивільні і громадські відзнаки, про паразитування ГОшок, тих, які створені, щоб нагороджувати своїх учасників фейковими медалями, які вони клепають тисячами, створюючи нових персон-іконостасів, як колись у совку, і ще багато іншого, але відео і так велике, залишу це на майбутнє. Висновки. Вже майже 2 роки відбувається повномасштабне вторгнення РФ в Україну. 10 років йде війна загалом. У світі починають розповзатися метастази бойових дій, які зрощують болотяні жителі. Тому тема ветеранства, як і вкраденої військової честі, доблесті, буде актуальна не тільки для нас, а й у всьому світі. Не знаю, чи буде глобальна війна, яку багато хто передбачає, особливо враховуючи амбіції, відчуття власної величі ісламістів і Китаю. Але те, що людям потрібно розуміти знання про бойові дії, армію, військових і ветеранство є нагальними. Звичайно, деякі можуть занурити голову в пісок і жити своє найкраще життя, і чорт з ними. Однак, якщо таких буде надто багато, пасивних і неосвічених, ця критична маса спричинить здачу своїх країн і цивілізаційних принципів варварам. І ми побачимо те, що вже відбувалося в людській історії – занепад і скочування у темні часи. Цього б точно не хотілося. Що скажу наостанок? Честь можна вкрасти. І коли настане перемога, а вона настане, ви не уявляєте, скільки людей, абсолютно непричетних до допомоги силам оборони України чи взагалі суспільству, будуть красти честь. Можна навіть сказати у промислових масштабах. Будуть використовувати будь-які методи, від найпростіших до закручених схем. Статус учасника бойових дій буде щось типу золотого квитка у політику чи громадську діяльність з розбудови країни. А це доступ до великих грошей. Їм не соромно, не крінжово, і вони не відчувають до себе відрази, бо вони трупоїди. Це їх спосіб виживання і досягнення успіху. Тому не давайте вкрасти нашу і наших загиблих побратимів честь, бо, як мінімум, ми віддали за це здоров'я, а деякі з нас – життя. Оголошення. Тепер сторінка Рептилоїда є на Donatello. Це українська платформа для підтримки блогерів та крієйторів. Якщо ви принципово не хотіли підписуватись на Patreon чи БМК, а хотіли саме вітчизняну платформу з розрахунками у гривні, то цей час настав. Там ви знайдете всі подкасти і доступ до Discord-серверу. Також там за бажанням можна підтримати автора одноразово. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак – Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на Патреоні, у Дискорді та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Ангели-охоронці. Грінго, Володимир Іващенко. Генерали. Олександр Філоненко. Дмитро. Тайрат CISO. Діма Мурачов. Комбриги. Антон Скабьолкін. Олександр. VCR. Борис Ромбульт. Саша Слюсаренко. Полковники Аарон Фрост, Олександр, Антон Доценко, Арканікс, Чара Фріск, Дарт Некіт, Дім, Дмитро Шевченко, Дмитро Воротняк, Ексвайлер, Ігор Боднар, Айві, Локсеро, Олександр Гончарук, Олесь Тесленко, Паразитікс, Пріма, Сергій Лемента, Сер, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Дичок, Андрій Ворон, Артем Тімченко, Богдан Старовой, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ірія Алія, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консортов Кадар, Волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Антон Карпенко, Дакар, Денис Макрюшин, Денис Дудко, ДМHR, Еранделакс, Ервін, Ельвіра Гладій, Флешкілер, Фус, Фукват, Ганна Малицька, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Меткузя, Мунфлейм, Містер Кроу, Микола Швед, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Роман Литвиненко, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Валерій Кравець, Вася 96, В'ячеслав Черніцов, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Воввов, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Ким, Хорунжий, Іванна Баглай, Осі.
Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.